Суми опинилися на межі екокатастрофи? Очисні споруди міста, саме на них міськводоканал не пустив екологів. Що комунальники хотіли приховати від перевірки? Це питання зацікавило і наших кореспондентів. У чому найбільша проблема очисних споруд? Чи загрожує місту екокатастрофа? Та що позитивного можна знайти серед нечистот? Дивіться у сюжеті Альони Щербакової. Чималий шматок землі на узбережжі річки Псел займають очисні споруди міста. Увесь бруд, стічна вода і каналізація потрапляють сюди, а після очистки вода зливається у річку. Найперше, від чого чистять – великі шматки сміття. Саме сюди потрапляє вся неочищена вода із каналізаційних мереж міста. Ось такі граблі стоять і очищають все сміття, яке люди скидають в унітази. Це саме те місце, де камера, на щастя, не передає запахи. Далі воду чистять від мулу та піску. Це усе, що осідає із стічної води. Інша частина спливає нагору. Зазвичай це нафтопродукти, пави та жир. Останній збирають окремо. А ця сіра піна – те, що лишається від звичайного миття посуду. Якщо у складі вашого миючого є абревіатура ПАВ, виглядає це саме так. З нафтопродуктами куди гірше. Очисні споруди не здатні відфільтровувати нафтопродукти, тож усе, що потрапляє в каналізацію, проходить усю мережу очистки і в такому ж вигляді потрапляє у річку Псел. Очисним спорудам у 2018-му виповниться півстоліття. За ці роки вони не бачили жодного капремонту чи реконструкції. Екологічна бомба сповільненої дії, що розташована просто на території міста. На сьогодні тут, кажуть, процес нібито під контролем. Екологічна небезпека місту не загрожує. Але усі споруди на території очисних виглядають досить ненадійно. І ржа, порослі мохом бетонні конструкції, давно потребують капітального ремонту. Головна ж проблема – це висока забрудненість стоків і промислові викиди. У всьому світі розділені стоки на промислові і на господарсько-побутові. У нас, на жаль, так склалось, що і господарчі, і промислові попадають в одну трубу. Жахливий сморід на території тут – це норма. Його інколи чутно і на вулицях міста, особливо улітку. Все через те, що процес очистки відбувається просто неба. Якщо Суми розростатимуться як об'єднана територіальна громада, до мережі приєднаються і навколишні села. Навантаження на очисні збільшиться суттєво. Аби відреставрувати і привести усе це до ладу, потрібно чимало грошей. Скільки це б коштувало? 360 мільйонів. Попри всі проблеми і гострі питання, комунальники шукають позитив у своїй роботі. Наприклад, тішаться грибами, для яких тут сприятлива середа. Гумус, і виходить, у нас гриби. В лісі немає, а на очисних спорудах ростуть. Розповідають, хотіли навіть вирощувати печериці промислово, та не дозволили. Лістівний? Так, да. Понюхайте. Ні, я не розбираюсь. Ну, грибом пахне, так. Ні, це настоящий шампіньон. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.